Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розказати про болячку усіх лагун, регулятор вентилятора. Саме ось такий. З чим я зіткнувся? З тим, що спочатку почало смердіти таким підгореним. Поліз я туди, напевно, з півроку назад. Що я помітив, що з вентилятора, мені здалося, смерділо підпаленим. Я почистив вентилятор, були ламелі забиті трішки пилом від графітових щиток. Я подумав, що саме проблема в цьому. Навіть вентилятор якийсь час шукав, але вентилятор продовжував прекрасно робити, але сморід все-таки посилювався, і от вилізло ось така штука. Підгоріла фішка. Я знав за цю проблему раніше, тому тоді, коли я поліз до вентилятора, я ж подивився на фішку. З фішкою все було на той момент ок. Тому я геть і не придав цьому значення. Але ось проблема вже вилізла назовні. Зняв я кришку. Як ми бачимо, бачите, ось тут контакт горів. На платі трішки вигорів лак. Потрібно зараз буде, напевно, вкрити припоєм цю доріжку. Я не знаю, як ще її інше захистити. Казали, краскою не пшикнути. Не знаю. Я би залудив. Провода, кажуть, паяють напряму, тому що цю плату просто так не знімеш. Ось бачите, з заклепки плата приклеплена до радіатора. Якщо їх відклепати, потрібно буде тут різьбу нарізати, щось придумувати. Цим я займатися не хочу. Тому провода потрібно буде напряму припаяти, так як всі це і роблять. Видно, що сама фішка трішки підгоріла, бачите, це якраз ще й мінусова клема. Тому, і на фішка на проводах теж підгоріла. Відрізати фішку, припаювати напряму провода, і, в принципі, ось таким чином це лікується. Так, ну що ж, попробуємо. Давайте я зараз налаштую маленькі оберти, щоб воно мені тут зараз по ногах не побігло. І постараюсь вам відзняти. Так, включаємо. Так. Ось. Я не буду включати на максимум, бо він зараз мені точно по ногах почне бігати по салону. Тобто працює, все запрацювало. Зараз трішки детально розкажу, що я робив. Все регулює, поки що нічого не воняє. Так, дивіться, що я зробив. Я повністю припаяв напряму провода. Пайка там дійсно така поганенька в мене вийшла, тому я не став її показувати. Провід досить таки товстий, потрібно добре його прогрівати. Паяльника в мене прям такого доброго не було. Прийшлося погратися. Припаяно. Результат видно. Тут я плату пролудив, все, що облізло. От дійсно трішки відслоїлося. Бачите, відслоїлося, тому було пролудяно, щоб воно не відпадало. Плата двохслойна. Ось тут теж піднялась трошки сама дорожка. І мені здалося, що там немає контакту. Тому я зробив трішки невірний крок і спиляв все-таки ось ці заклепки, які притискали ось ці ключі, транзистори. І повністю перевернув плату. Перевернувши, я побачив, що там така ж сама широка доріжка. І це просто її краєчок відійшов. А мені здалося ось таким чином. Я щось подумав, що вона має, ось бачите, до цієї площадочки йти. Точечка маленька біля мого пальця. І я прозвонив тестером з цією точкою, не було контакту. Тому помилково вирішив, що тут обірвана доріжка. І з цієї сторони, мені здається, теж трошки підняло. Одним словом, я це все зробив, пропаяв, пролудив. Тут різьбу відновив. Після того, як заклепки я спиляв, я засверлився глибше, нарізав різьбу на М3 і гвинтиками М3 перекрутив це все назад. В кришці зробив отвір ось такий. Спочатку зробив два круглих отвору там на 6 чи на 7, але трохи я тут знову ж таки напаяв і термоусадки цієї насадив, воно не пролазило. Тому я розширив його, розсверлив і все це влазе. І в принципі залишилось це все упакувати назад в пічку, і я думаю, що буде поки що працювати це все. А там, якщо щось зміниться, буду вас тримати в курсі. Все, якщо було комусь корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.